Небезпечні розваги. Сезон розпочато. Новорічно-різдвяні свята, гаряча пора для продавців піротехніки. Проте продукція у них не завжди якісна та сертифікована. А це загроза життю та здоров'ю покупців. На щастя, це лише манекен, але трагедія часто трапляється і з людьми. Адже більшість піротехнічних засобів, попри те, що сертифікована, зберігається неналежно і часто є протермінованою. Надзвичайники згадують святковий феєрверк з підробленої продукції посеред гаражного кооперативу. У нас на вулиці Сяйво на сам Новий рік, в 2001 році, був вибух такої продукції. Це було таке новорічне зарево, що можна було видно на нього дивитися з будь-якої точки міста Львова. Зовні невеликий пакунок, утім невміле його використання може призвести до лиха. Зимові свята цього року ще не почались, а постраждалі уже є. Цього року, вже 2 грудня, в місті Бориславі, в нас в Львівській області, був випадок, коли троє неповнолітніх дітей використовували, скажімо так, піротехніку і отримали троє опіків. Аби вберегти себе та оточуючих від травмування і опіків, професіонали поціновувачам феєрверків радять. Якщо люди хочуть безпеки, 100% безпеки, то купляти в великих супермаркетах або в магазинах, де є спеціалізовані секції по продажу піротехнічних виробів. Використовувати піротехнічні вироби дозволено за півсотні метрів від будинків та подалі від автозаправок. А найкраще – запросити професіоналів, аби вони зробили ваше свято не тільки красивим, але й безпечним. Олеся Турчин, Леонід Паранчак, Львів ТБ.